На українців чекає адміністративно-територіальна реформа. Те, про що говорили не один рік, нарешті впроваджується в життя. Запропонована фахівцями модель адміністративно-територіального устрою ґрунтується на зразках Польщі, Франції, Данії та інших європейських країн. Головні зміни відбуватимуться всередині областей, а саме перехід від сільрад та районів до громад та округів. Більше про це знає Юлія Кисліцина. За словами директора Інституту розвитку територій Юрія Ганущака, кожна країна, яка проходила шлях адміністративно-територіальних реформ та децентралізації, зазнала позитивних змін. Свого часу у Польщі, наприклад, якої також спираються розробники української реформи, із 49 воєводств утворили 16 лише за півроку, що дало можливість територіям розвиватись ефективніше. В 90-му році приблизно ситуація із економікою і з наданням послуг, що в нас, що в Польщі, було однаково. Але адмінтерреформа у Польщі, створення гмін, тобто базового рівня, те, що в нас зараз називається громад, вона була зроблена в 70-ті роки. І тому, коли були надані повноваження у Польщі законом, і у нас одночасно, у Польщі змогли їх реалізувати, в Україні – ні. Тому що насправді базового рівня ради сільські, селищні, вони виявилися ні в інфраструктурному, ні в кадровому, ні в фінансовому плані неспроможними виконувати ці повноваження. Територіальне об'єднання громад – основний принцип, за яким відбуватимуться зміни. З 18 існуючих зараз районів Херсонщини утворять до 57 об'єднаних територій площею до 300 квадратних кілометрів. Аби полегшити надання послуг жителям сіл та селищ, буде обиратися місто або самодостатній центр, навколо якого будуть об'єднуватись кілька сіл. Головне, аби вони були на відстані не більше, ніж 20 кілометрів. Громада – це приблизно район поділити на два. І от там всі послуги, які зараз надаються в районі, будуть надаватися в громаді. Тобто йде наближення послуги до людей. Тобто які це послуги? Соціальний захист, пенсійний фонд, реєстрація майнових прав, вирішення земельних питань. От оці всі послуги будуть надаватися. Якщо раніше було, треба було їхати 40 кілометрів до районного центру, то це буде 20. 25-15 кілометрів. Наприклад, два існуючих зараз райони об'єднуватись не можуть, бо це надто велика територія, а значить і відстань. Тим більше об'єднувати області сенсу взагалі немає. Фахівці зауважують, що перш за все у громадах мають зберігатися заклади освіти та медицини. Прежде всего, обращаю внимание по охороне здоровья. Тобто їхні услуги специфічні по скорой помощи, і вони також должны увязаться с той территорией, которую вы планируете за основу, то есть оказание ими услуг. Особенно обращаю внимание курортные зоны, потому что на курортах в период отдыха население увеличивается в 1,5-2 раза. И, соответственно, это накладывает определенные условия на оказание услуг, прежде всего, медицины. Зараз чиновники вже приступили до розробки перспективних планів об'єднаних територіальних громад. Процес у державі в цілому розпочався. Люди устали від політики. Людям треба дати конкурентоспособну економіку. Вони хочуть жити по європейським стандартам, по демократичним цінностям. У голів сільських, селищних рад та міст Херсонщини під час семінару виникало чимало питань. Безліч їх, мабуть, виникатиме і серед населення. Однак головне, що зміни, як показує європейський досвід, будуть на краще. В нашій області вже створений офіс реформ, який консультуватиме розробників перспективних планів об'єднання територіальних громад. Вже у найстисліші терміни ці плани мають бути створені з урахуванням соціально-економічного обґрунтування.